مرحب سريال ردوهم Тільки що був здійснений бомбовий черговий удар. Постраждало теплокомунерго, постраждав мирний будинок. Але знаєте, вибити всі вікна фактично в нашій першій лікарні в корпусі і в дитячій лікарні. Роблять з Маріуполем, це вже за межою звірства. Європейці, українці, маріупольці. Сьогодні ми повинні бути єдиними у засудженні цього воєнного злочину Росії, у якому відображається усе. Усе те зло, яке окупанти принесли на нашу землю. Усі зруйновані міста, те, що вони зробили з Волновахою. Можна вийшов?